Одні курці, так чи? Я 10 років тому кинув курить, коли дивлюсь на вас, знову хочеться почати. Яка проблема? Можеш дати? Ні, не треба, дякую. Лучше щось. Скільки років? Молодець. Значить, послухайте, перше, вітаю, раді вас бачити. Друге, зараз ми на підприємстві, тому що для нас дуже важливо, щоб такі підприємства, як ваше, працювали і розвивалися. Але сьогодні це робиться за рахунок коштів інвестора. От він клав 80 мільйонів доларів, це його приватні інвестиції. А ми вважаємо, що це має бути державна політика відновлення суднобудівної галузі. Треба вернути Миколаєву слава міста Корабелі. Вон подивіться Чорноморський суднобудівний завод, подивіться в Херсоні, яких уже немає. Ми от зараз зійшли із заступником, говорили. Колись по Дніпру 60 мільйонів тонн вантажів перевозили. Сьогодні 6 мільйонів, із них 2,5 не було. Тому дуже важливо, якщо ми приберемо із доріг оці вантажні перевезення, зерно і все інше переведемо його на воду, ви від цього тільки виграєте. Тому що ви більше виготовлятимете цих кораблів. Відновлення судоходства на Дніпрі. Сів на ракету і поїхав на Київ, на Запоріжжя, на Херсон, чи ще кудись, чи ще кудись. Чому це важливо? От зараз ми в парламенті завалили закон, щоб в Україну не заходили під офшорними прапорами кораблі. Я питаю, на чорта нам офшори, коли нам треба своє тут робити? А то вони заводять офшори, вас залишають без роботи. Колись у суднобудівній галузі 250 тисяч людей працювало. Сьогодні максимум 25 залишились. Де вони про всі інші ділися? Як вони живуть? Як вони свої сім'ї годують? Правильно. Хто поза кордонах, хто зараз он фахівців не можна знайти. Тому що старі пороз'їжджались, нових не навчили. ПТУ позакривали, людина не може гвістка забити. Бо всі хочуть бути міністрами, депутатами і президентами. Ніхто не хоче бути роботягою, ніхто не хоче працювати. І тому ви приклад, як треба працювати. Що залежить від мене? От зараз ми говоримо про переоснащення. Показують обладнання, найсучасніше обладнання. І я теж вважаю, що отак треба переоснащувати всю країну. Масштабна модернізація. Після війни, після Другої світової війни, Франція лежала в руїнах, де Деголь, французький президент, проголосив лозунг «Модернізація або смерть». Тому що Гітлер повивозив усе обладнання. І вони за 10 років відновили французьку промисловість. Ми повинні зробити так само. Чого, коли купують обладнання, переплачують 30% ПДВ, імпортний збір. Ми зараз пропонуємо прибратися. Далі, у вас ось цеха виробничі, це тисячі і тисячі квадратних метрів. Яку ви платите земельний податок на рік? Скільки ви платите? Там більше в мільйонах виходить. Во! Бачите? Тобто ми пропонуємо заморозити земельний податок для виробничих цехів. Це не магазини, це не кіоски, це для виробництва. Треба заморозити цей податок, щоб вам ми більше платили зарплати, замість того, щоб платити ці земельні податки. І що ключове, це підвищення зарплат. Тому що коли сьогодні влада нам розказує, що треба підняти пенсійний вік, в мене просте питання. А яка буде пенсія, коли людина 35 років пропрацює? Пенсія виплачується за рахунок внесків. Якщо мінімальна зарплата, така сама мінімальна пенсія буде. Тому треба піднімати не пенсійний вік, а треба пенсії піднімати, зарплати піднімати. І за це ми й боремось. Але як можна підняти зарплати і пенсії, коли немає власного виробництва? Коли країну перетворили на колонію імпортну?